Європейські цінності і боротьба за них об'єднує Естонію та Україну. І Естонія – та країна, яка визнає незаконну окупацію нашої держави, всіляко підтримує і показує приклад світовій спільноті. У першу чергу, дуже важливо ділитися з лідерами європейських країн інформацією про те, що тут відбувається, а також запрошувати їх сюди, бо дуже важливо пережити цей досвід і побачити все на власні очі. Адже це зовсім інакше, ніж бачити просто картинки. І в цій сфері українська політична еліта дуже професійна. Допомога зараз вкрай потрібна Україні. До слова, за розміром наданої військової допомоги Україні Естонія входить у першу десятку. Станом на жовтень 2022 року сягає майже 255 мільйонів євро. Це зброя, снаряди, обладнання та техніка. І вже схвалений черговий пакет. Це амуніція, зимове спорядження, протитанкове обладнання та боєприпаси. Я думаю, що протягом останнього року Естонія надала достатньо велику військову підтримку Україні, оскільки ми віддали 30% свого військового потенціалу на потреби України. І я думаю, що це доволі багато. Для української армії важливе різне устаткування, зокрема дрони. Крім воєнної, гуманітарна місія надважлива для України. Наразі Естонія надала нашій державі різноманітної гуманітарної допомоги на суму майже 22 мільйони євро. Також естонці долучилися до відбудови України, зосередилися на Житомирській області. Проте активно підтримують і Закарпаття, співпраця у різних напрямках ведеться. Зокрема, реалізація проєкту електронної черги у краї, яка стартувала ще у 2021 році. Можу запевнити, ця система діє дуже ефективно, працює на кордонах Естонії. І це буде дуже гарна співпраця для Закарпаття. Сподіваємося, запрацює і в Україні. Передбачає використання бюджетних коштів, які сьогодні неможливо використати. Вони використовують сьогодні тільки для підтримки Збройних сил України, для наших внутрішньо переміщених осіб, а також для підтримки іншої критичної інфраструктури. За реалізацію проекту відповідає Державна митна служба України разом з прикордонниками. В комунікації з ним ми шукаємо сьогодні джерела фінансування для того, щоб запустити цей проект. Очільники краю подякували естонцям за допомогу. Сьогодні ми відкриваємо ще одну з історію нашої європейської частини нашої держави. Європейську історію нашої держави – це початок співпраці з парламентом Ріги Когу Естонії у рамках наших спільних переговорів. Подякую естонському народу, естонському уряду і всім естонцям за допомогу нам в цій страшній війні. Тому що це війна за свободу, за демократію, за нашу українську незалежність і за наші європейські цінності. Дуже вдячні Естонії за те, що вона підтримує Україну. Велика кількість наших українців сьогодні також перебувають в Естонії, яким надано можливість там перебувати і відповідно створені всі умови для життя. Разом з тим ми обговорили з колегою про співпрацю в плані економічних різних проєктів сьогодні на території Закарпаття. Ми розуміємо про те, що сьогодні терористи знищують критичну інфраструктуру і нам важлива допомога в будь-якому форматі. Політична, дипломатична, воєнна та економічна підтримка гарантовані з боку Естонії, резюмував Хелі Валдор Седер. А кількаденний візит конкретизує вектор співпраці із Закарпаттям.